Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі відбувся благодійний аукціон на підтримку підготовки добровольчого підрозділу жінок-снайперів. На ньому учасники мали змогу придбати ексклюзивний календар на 2024 рік із зображенням героїнь, які сьогодні стоять на захисті нашого спокою та безпеки. Як створювався календар? Так, а допомога сьогодні потрібна снайперкам. Питаємо в організаторки аукціону. Це Катерина Шаляпіна, заступниця президента БО ОБФ «Шлях додому». Катерино, вітаю вас. Доброго дня. Тож, розкажіть про формат аукціону, як взагалі це відбувається, хто взяв участь, ну і найцікавіше, стартова ціна, з якої ви хочете почати, починали, і який крок аукціону? Дивіться, сьогодні було дуже багато гостей, це не стандартний для нас формат роботи. Ми не хотіли продавати календарі, тому що ми не дотичні до теми продажів чи збору до ЗСУ, ми працюємо з цивільним населенням як благодійний фонд. Але нам дуже хотілося, як фонд з активною громадською позицією, просто підтримати дівчат. Тож, ми вітаємо будь-які донати на будь-яку суму, але той донат, який перевищував хоча б на 1 гривню 1000, то всі учасники отримували календар. Отак воно і формувалося. Угу. Зрозуміло. Календар вийшов яким накладом загалом? Я маю на увазі, якщо людина не встигла взяти участь в аукціоні, але вона хоче його придбати, вона може задонатити, ну, знову ж таки, я так розумію, суму трішки більшу за 1000, а може і надто більшу за 1000 за бажаннями, можливостями. Як це може ця людина зробити? Дивіться, це лімітована серія, яка була віддрукована вперше. Для нас це був новий формат, ми хотіли просто спробувати, а чи взагалі воно зійде, ну, зайде аудиторії. Я думаю, що продаватися у вільному доступі вже наступний тираж буде значно дешевше. І я хочу наголосити, що це не продаж, а донат. Тобто в нас є мета допомогти дівчатам зі школи підготовки снайперів, і ми вітаємо будь-яку суму. Але якщо вона буде перевищувати там за певну відзнаку, то ще в подарунок, як додаткова мотивація, люди отримують календар. Тому я думаю, що наступний тираж, ми зрозуміємо потребу, ми зрозуміємо, яку кількість люди захочуть купити, ми роздрукуємо, і він буде вже дешевший, тобто за донат меншої суми люди зможуть його отримати. Угу. Ну, тепер найголовніше, напевно, зокрема для жіночої частини наших глядачів, календар, як створювався саме? Ми трішки показуємо кадри з ваших зйомок, але розкажіть, звідки взялася ідея, як ви її реалізовували, і, ну, напевно, для дівчат це, ну, такий був дуже класний досвід. Для нас це нова історія. Ми організовували фотосесію перетворення для жінок ВПО. Тобто просили всіх надіслати нам на наші соціальні мережі фото з того життя, яке було до того, як вони стали гостями Одеси. Тобто хто ким працював, хто ким був в житті. І нагадати просто про жіночність. Тому що зараз, на жаль, ВПО теж стикаються з необхідністю просто виживати. І про жіночність там геть не йдеться. Дуже гучно, дуже круто пройшла ця подія. І потім до нас звернувся Аркадій Мукартичан. Цією ідеєю, а давайте залучимо жінок, а давайте зберемо всі сили оборони півдня для того, щоб зробити саме акцент на жінках в ЗСУ, на жінках військовозобов'язаних. Нас дуже-дуже підтримала Наталя Гуменюк, це вдалося організувати, Оксана Казаренко, дуже багато людей було задіяно, я надзвичайно вдячна за те, що це взагалі вдалося. Але наш посил, наш меседж, ми не формували списки учасниць, ми відповідали за організацію процесу. І для нас це було найважливіше просто нагадати дівчатам, що вони ще дівчата. Дівчатка, хтось на нулі, хтось виконує бойові завдання, не всі змогли зібратися сьогодні тут, на сам момент аукціону. І ми так намагалися огорнути їх максимальним теплом. Тому що якщо ти в берцях, довкола тобі чоловіки, ти в досить важких умовах, а тут перукарі, мейкапери, гарні сукні, підбори, професійні фотографи та студія – це приємно в будь-якій дівчині. А дівчині, яка постійно займається важкою працею і стоїть на захисті, боронить країну – це дуже важливо.
І кожна дівчина обрала собі місяць, який вона буде представляти. Тому ну, наша мета була зробити максимально теплу подію саме для дівчат, тому що ми їм надзвичайно вдячні. Цікавенько, яка ж снайперка стоїть саме на місяці січень. Але якщо ви це хочете дізнатися, то вам треба дочекатися нового накладу календарю. І, як стверджує Катерина, його можна буде отримати у подарунок за донат. Катерино, про донати давайте окремо. Як вас знайти, де знайти і як цей донат внести? Дивіться, зараз протягом наступних декількох днів з'явиться повна інформація на наших соціальних мережах, в Фейсбуці, у Інстаграмі, Way Home, Шлях додому. Нас легко знайти, ми всюди буваємо, там будуть прямі рахунки. Я думаю, що ми будемо ще взаємодіяти з іншими волонтерами, які перевірені, з якими ми спілкуємося, щоб вони теж стали одним із тих, хто будуть долучатися до зборів. Поки Фейсбук, Інстаграм, повна інформація щодо календаря з'явиться, як придбати, куди задонатити, якщо не хочете ну, там, робити якийсь великий донат, просто хочете підтримати нашу ініціативу, це все можна буде знайти на наших соціальних мережах, Фейсбуці та Інстаграм. Ще окремо хочу спитати про героїнь. От ви збираєте кошти на допомогу школі снайперок. Якого типу ця допомога, якщо ви можете це розповісти? Що буде придбане або кошти просто будуть передані на певні цілі? Дивіться, я не буду поки розголошувати на що, тому що в мене нема на це повноважень. Я думаю, що про це зможуть розповісти безпосередньо військові. Наталя Гуменюк, я впевнена, що розкаже про те, коли ми це вже зробимо, так? І на що були витрачені кошти, якщо це можна буде розголошувати. Але в будь-якому разі я просто хочу звернути увагу, що зараз досить критична в нашому соціуму з приводу мобілізації, взагалі дуже багато питань постає перед нами. І в той же час дівчата йдуть добровольцями. Ви розумієте, що жінки не можуть бути мобілізовані. Тобто всі дівчата, хто сформував цей підрозділ, вони пішли туди добровільно. І хоча фонд дуже багато, наш фонд «Шлях додому» дуже багато робить для підтримки цивільного населення, постраждалого від війни та просто в складних життєвих обставинах, я не можу не вклонятися перед жінками, які беруть до рук зброю і йдуть нас захищати. Тому я от на цьому хочу наголосити, що це добровольці. Катерино, ви знаєте, складно про це розмірковувати нам з вами, людям не зі Збройних сил України, але я знаю, що всередині ЗСУ є така, знаєте, установка на гендерну рівність. І нібито немає посад, які не може займати жінка. Ну, суто чоловічих, так скажімо. Але от я, наприклад, точно знаю, що в ВМС на судно, на корабель жінку не беруть. Ну, ще працює, напевно, якісь старі кліше, не знаю. Що кажуть дівчата, можливо, ви це обговорювали. Снайпер – це, здається, ну, насправді, за старими уявленнями, ну, така виключно чоловіча задача. А тут снайперки, дівчата. Що вони говорили про це? Є упередження якесь щодо них чи ні? Слухайте, знаєте, дійсно, в нас декларується те, що в жінки в Україні є повністю рівні можливості з чоловіками, ми можемо обіймати будь-які посади, там все інше. Але реальність, вона трошки інша. Нам ще потрібно буде дуже багато працювати для того, щоб ця реальність дійсно відповідала тому, що декларується. З того, що я можу сказати, щодо снайперів, це дівчата, які це вміють, які це можуть. Тому що тут, окрім того, що як до цього поставитися, чи зможеш ти це зробити? От вони можуть. Це упереджено чи не упереджено, то вже інше питання. Але зараз того, що я знаю точно, що ми перевищили натівський стандарт. За натівськими стандартами в Збройних силах мають бути лише 10% жінок. Ми вже перевищили. Тобто Україна, що б там не казали, як завжди на передові. Мені дуже сумно, що це через те, що в нашу країну вторглися, що нам потрібно захищати себе будь-якими методами, але так чи інакше, в нас дуже багато дівчат в ЗСУ. Нам потрібно будувати для них інфраструктуру.
Нам потрібно будувати для них окремі роздягальні, душові та все інше, якщо ми хочемо, щоб дійсно досягнути оцього паритету та гендерної рівності. І ну тут цей захід також був для того, щоб просто привернути увагу, що окрім хлопців, які потребують допомоги завжди, тому що дуже багато устаткування, воно є розходним матеріалом, так? Тобто автівки, човни це просто навіть ці ж дрони, це дійсно витратний матеріал. Є ще й дівчата. І їм теж потрібно і трошки завжди, як то кажуть по житті, жінкам потрібно завжди трошечки більше. Але ми можемо зробити все те саме, а ще й краще. Дякую вам за вашу роботу. Передавайте вітання дівчатам і шана, повага і вдячність за те, що захищають нас. Катерина Шаляпіна, заступниця президента БООБ «Шлях додому», була на зв'язку з Лайв-студію. Дякую, що ви були з нами. Задонатьте, якщо маєте таку змогу, сьогодні, наприклад, оцьому фонду. Фонд збирає гроші на підтримку школи «Снайперок». Дякую, що були з нами. Бережіть себе.